Мак поза законом. Із 1 червня по 26 вересня поліцейські проводять обшуки. Виявляють незаконні посіви маку та конопель на території нашої області. Подібна операція під назвою «Мак» минулого року мала результат. Правоохоронці вилучили та знищили понад 21 тисячу кущів нарковмісних рослин. До відповідальності притягли 91 особу. За посів або вирощення снотворного маку чи конопель передбачена кримінальна відповідальність за статтею 310 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі у вигляді до 7 років. Шановні мешканці, якщо вам стало відомо про факти незаконних посівів маку або конопель, прохання звертатись до поліції. Анонімність гарантуємо.